Житель Миколаєва Вадим Верба каже, копійки номіналом 1, 2 та 5 потрібно вже давно вилучити з обігу. Я вважаю, як всі, що потрібно вибирати. Я вважаю, що потрібно прибирати. Вони ніякої ролі вже не відіграють. Так як наш уряд довів державу до такого стану, що зараз вже 10 гривень нічого не варті. З чоловіком погоджується і жителька Миколаєва Марина Генріхсен. Побоюється, що в магазинах відмовлятимуть приймати монети. Та якось все одно, просто їх перестануть приймати. Я вважаю, що великі супермаркети повинні приймати, а потім здавати їх в банк. В великих мережевих магазинах на сьогоднішній день монети номіналами 1 та 2 не користуються, 5 рідко, але прийматимуть їх для розрахунків протягом визначеного законом терміну. На ціни в супермаркетах, наприклад, вилучення номіналів не вплине. Навпаки, спростить роботу касирів, говорить керуюча магазином Ірина Анохіна. Вилучення монет номіналом 1, 2 та 5 копійок з готівкою обігу ніяк не вплине на звичну роботу касирів в торговій мережі. Запущена і діє до сьогоднішнього дня система з округленням підсумкової суми чеків на користь покупця. Як показала практика, відмова від обігу монет дрібного номіналу – хороше рішення. Обслуговування на касах відбувається набагато швидше. Значно зменшилася кількість конфліктних ситуацій, пов'язаних з відсутністю розмінної монети. Банкір Віталій Казимір говорить, що протягом року банк може перерахувати копійки на мобільний рахунок або на власні особисті картки, або на благодійність. Моя власна думка, чому це відбувається. От подивіться, ось одна копійочка, да, як вона виглядає. І у нас з'явилась один карбованець, да, 1 гривня. Дивіться, от ось 2 копійки, ось 2 гривні. Тобто, ну, моя особиста думка, ми вже давно не бачимо ціни, де там 32 копійки, 31, тому це зайві витрати держави, які вони просто зникають, і ми переходимо на більш зручне розрахування. Що стосується для юридичних осіб, для приватних підприємців та юросіб, якщо у них є залишки дрібних номіналів готівки, то вони до 18 жовтня зможуть ці копійки внести на свої особисті рахунки. Торкнуться зміни і 25 копійок. Поки що ними можна буде розраховуватись, але поступово їх вилучатимуть. 25 копійок також є питання, значить, як зараз працюють банки. Ми чекаємо особистих розпоряджень Національного банку України, а на теперішній час комерційні банки приймають в касах відділення 25 копійок, але не видають. Економіст Андрій Зінченко говорить, боятися нічого, адже дрібна копійчина втратила розрахунковий сенс. Сьогодні фактично вона вже практично не використається людьми. Ми бачимо і у новинах, що там окремі там не дуже чемні водії транспортних засобів можуть навіть викинути національну грошову одиницю. Між тим, якщо зараз її прибрати з обігу, фактично ніхто на себе цього не відчує. Але зменшаться витрати Національного банку, зменшаться витрати банків, інкасаційні витрати і все таке інше. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок припиняють обіг. 25 копійок поступово вилучатимуть. Паперові гроші номіналом 1 та 2 гривні вже замінюють на монети. На черзі обмін 5 та 10 гривень. З 25 жовтня цього року в банках з'явиться купюра номіналом 1000 гривень з Володимиром Вернадським на аверсі. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.